Я переконаний в тому, що після відходження з парламенту вдруге, якщо йому все-таки вдасться переконати колег проголосувати за відставку його, так і складання повноважень депутата, що є парадоксальним, погодьтеся, мабуть, ми знайдемо одиниці випадків, коли людина хотіла піти з Верховної Ради і не могла цього зробити, так? Але те, що в нього були ідеї про те, аби покинути політичну силу, в принципі, парламент, навіть з другого заходу, вони з'являлися ще раніше. Просто про це знали всередині партії, але якось в публічну площину це не з'являлося. От. І, власне, такий низький відсоток підтримки, який вони отримали на виборах, фактично мінімальний для проходження до парламенту, він також був частково зумовлений діями саме Вакарчука, так, і в певному його промахами як лідера під час передвиборчої кампанії. От. Однак в ситуації, яка зараз склалася, мені здається, що сенсу не підтримувати його відходження з парламенту в народних депутатів немає. А почему тогда? Зачем такое голосование? Если человек хочет уйти, смысл его держать? Так, от я ж про це й кажу, що сенсу не підтримувати це немає, оскільки людина, якщо вона не хоче працювати, буде вона числитися. В нас на сьогодні якихось, знаєте, таких засобів санкцій проти депутатів, які не відвідують там засідання, які не приходять. А разве не приняли рішення там штрафувати за прогули? Ну, і наскільки я пам'ятаю, зараз це немає якогось критичного, скажімо, показника. Тобто це людина, яка буде мати депутатський мандат, яка буде мати певні преференції, яка буде отримувати врешті-решт зарплату, але при цьому так само не ходить на засідання, як він і не ходить і сьогодні. Тобто він же ж перед тим, як скласти свої повноваження, він мав прозвітувати перед Верховною Радою і пояснити мотиви, але ж він навіть не прийшов на засідання. Тому чи є сенс не голосувати за це, в мене з'являються питання. Тому, скажімо, такі прогресивні думаючі депутати за це проголосували. Ті, хто хотів показати свою позицію і опозиційність до цього політика, вони не голосували. Зокрема, можемо згадати Дубінського, який став одним з лідерів, скажімо, руху за не складання повноважень Вакарчука, який записував відео, який казав, що голосувати потрібно не по приколу, тобто повторюючи ті ж самі тези, які раніше заявляв Вакарчук. В дечому він, звичайно, має рацію, оскільки Вакарчук несе відповідальність перед своїми, скажімо, виборцями і перед українським суспільством в цілому. Однак те, що його потрібно відпускати, це точно.